Повинен сказати, пощастило не дуже. Не знаю, як у вас. Напишете, пакети везіння вже стали зовсім не пакети везіння. Абсолютно. Так, основна подія. Зірки зібрати, змагання з огляду пам'яток. Ну добре, хоч не пам'ятників. Огляд. Ліцензія. Майже поєдинків немає. А за що нам відкривати ці? Переможіть. Не можу перемогти. Позбираю за приманки, які нападали. Все, приманки закінчилися, а це в інших отворах. Щось там понападувало. Давайте. Поїхали. З чого його починати? Битви. Давайте битви. А яка в нас остання? Непогано. Дуже непогано. Така гарненька папуга. Повинен сказати, минулий раз з великих пакетів везіння нападало набагато більше. Комбо дуже мале. Лососовий сом. Це в нас міфічно. Головне питання, наскільки вони зробили складні завдання. Між іншим не подивився зірки. Нема там помилок в події. 11 зірок. Міфічно. 65к. Ну, приблизно десь так ми ловили. На минулих подіях. Дають нам приманки за перше місце. А ось і картки пішли. Ось і пішла основна нагорода. Основна подія. Так, ну що, друзі. В мене халепа чергова під назвою 250 рівень в грі. На осі пощастило. Так, в мене там є ліцензія. 5 днів, 26 днів. Цю застосую. Є ліцензія. Сьогодні спробую не витрачати міф цю ліцензію, а залишити на завтра. Нам, здається, анонсували на завтра також ті ж самі приманки, як і сьогодні. І міфічна буде завтра. Так, як завжди, називаємо свій човник. Що у нас там? А де це завжди лідер Амен відсутній? Відсутній.
Що ж відкривати? Потрібно все підряд відкривати. Мабуть, все підряд буду відкривати. Нема часу роздивлятися, що там. Гадаю, все одно потрібно все відкривати буде. А що це в нас нема ніяких додаткових? Завжди основні завдання йдуть і VIP додаткові, преміум. Або як вони там називаються. А зараз всі завдання в одній категорії йдуть. Без преміум. Нехай буде так, ще є. Ще є, за щось там дали. 4 рази потрібно посісти перше місце. Вже бачу топового гравця. По аватарці його впізнав. Десь він на деякий час зник. Не було довго в грі. І помітно так в нього не підвищувався аккаунт. Ми з ним колись йшли завжди нога в ногу. Голубенького маю на увазі. А зараз дивлюся, знову з'явився в грі. Але помітно результати в грі стали вже не такі, які колись в нього були. Він завжди в лідерах був, а зараз щось. Крапчатий окунь. Нехай програю, незвичайні витягну. Знову нас фоткають. Так як нас фоткають, потрібно піти завдання повідкривати. Відкрити завдання вдасться, не вдасться. Хоча б цих карток вистачило відкрити ці завдання. Так, а що це? Повідкриваю спочатку завдання. А тут і хто зна скільки завдань. Якщо б не втрачати час, можна було поплавати і подивитися, які де завдання, де що краще, перейти в наступну і там подивитися завдання, але не маю часу, тому буду автоматом все підряд. І рідкісно нам також дають. Дуже багато часу забирається все. Хочу записати окреме відео
стосовно нашої приманок, які ми на чорний використовуємо, обмінюємо. Це відео буде звернення до гравців мого клану. Прояснити свою ситуацію, своє бачення цієї халепи, щоб ви розуміли моє відношення, моє бачення. Так само ваше бачення цієї ситуації. Мені ці всі схеми не подобаються. Щось в них не так. Потрібно виходити на якийсь інший рівень. Бо, гадаю, так як ми робимо, не зовсім воно доцільно, не дуже правильно, і результати, які ми хочемо досягати, вони непевні. Оселедець, Еребі, або Єребі, Еребі, українською Еребі. На минулій новій локації мені з великого пакета везіння впала навіть вудка на вибір на цю локацію. Це дуже велике везіння було цей раз. Такого вже везіння не було. Сонар як багато зрізає. Картки знову. Знову картки, знову основна подія. Що у нас там? Жетони. Не дотягую. Бонус для змагань. Вперше мені випадає такий хороший бонус для змагань. Так, а що в мене по цим подіям? Не звертаю увагу. 83. Це, підозрюю, в цьому рейтингу сумістили абсолютно всіх гравців. Напишете, у вас цей самий рейтинг, як і в мене. А де це всі наші топові гравці? Не бачу топових гравців наших. На днях прийшла думка така. По суті, нам відкривають локації, а це ж самий великий обман цієї гри. Якщо так розібратися, всі локації – це одна локація, на якій змінюють зовнішній вигляд, змінюють рекорди і змінюють деякі налаштування. А так, то це одна локація, який відбувається психологічний обман. Ми граємо умовно на Флориді, весь цей час відкрили Флориду, а далі тільки змінюють зовнішній вигляд і деякі показники цифри. Так що майте на увазі таке уявлення, якщо ви не мали. Ми граємо на Флориді і абсолютно нічого нового немає. Абсолютно. Залізний гак дав мені можливість виграти. А це завдання буде в нашій події. Так, якісь непотрібні нагороди приходять.
Щось там завдання відкрилося, аватарка якась отрималася. Жетончики. Вудка з події. Ліцензія чергова. Окунь. Вміння. Йду по вашій схемі, хто мені радив. Так, ну що, підтягуємо ліцензію. 6,8. Та що це якось так? Тфу-тфу-тфу. Щоб не навручити. Додаткова. Подорож. Перша подорож на цій локації. Відкриваємо завдання. Щось тут нема нічого цікавого абсолютно. Звісно, прийдеться все підряд відкривати, але... А де ж корисні речі? Беруть так багато за завдання фотокарток цих, як вони пишуть, але при цьому нагороди абсолютно нікчемні. Абсолютно нікчемні нагороди. А це що тут таке? Отримайте приманку для чогось там. Це ще хто зна скільки так відкрилися самі завдання. А чому вони відкриті? Вхід в печеру. Хотів сказати то компас. На компас не компас, хотів сказати. 50 не вистачає. Не вистачає. Нехай буде так. На цього, щоб пройти, потрібно 60. Потрібно повертатися так, як там десь щось є. Невже нам дадуть так багато фотокарток, і ми повідкриваємо ці всі завдання? Аж не дуже віриться в це. Дуже багато завдань, які ще закриті. Рідкісне. Хоча б якісь цікаві. І десь ще були завдання. Ні, немає. А ось, де воно? Де це знаходиться? Це в наступних? Це в наступних, скоріше за все, так як це в нас перший отвір.
Перший отвір. Відразу буду йти на цей поєдинок, подивитися, що далі. І уявіть, всього-навсього 16% виконано квест. Це ж яка буде халепа в квесті, якщо всього-навсього 16% на даний момент виконано. Я отримав нагороду. Еребіте. Здається, перший виклик дали. 12 зірок. В минулій події я вже на старті ловив 12 зірок. Наскільки нападало приманок і наскільки зараз зрізали приманки. Абсолютно зрізали приманки. Перше, зрізають приманки, і друге, 100% такі цілі зроблять для нереального для виконання. 10 зірок. Крапчатий окунь якийсь. Деякі знайомі гравці. От дивишся на деякі нікнейми. І хочеться сказати, це вам, мабуть, батьки з дитинства таке показували, такому вчили. І ви, мабуть, батькам з дитинства і до сих пір, якщо вони у вас до сих пір ще живі, показуєте такі речі, як ви оце нам показуєте в своїх нікнеймах. Бажаю, щоб ви так з батьками віталися кожного дня. Замість доброго дня показували ті жести, які ви на нікнеймах зображуєте. Єдине, яке допускаю, це подібні жести в бік гри. 100% згоден з цим. Але також ці жести ж завжди там вказуються, хто пише в бік гри, в бік власників, вони завжди це показують. А коли всім гравцям показувати, що будемо? Хотів подивитися рекорди. 14 зірок. Не перепутали нам? За виклик так мало дали, дуже мало. Хто з нас скільки ще завдань? Майже навіть не почав нічого виконувати. Скільки всього зробив? А яка в нас медалька? Така медалька. Кенгуру. Кенгуру на какаду. Потрібно грати ті битви ще, або не потрібно грати. Хто там що написав? Монстр. Побажав мені везіння. Також тобі бажаю великого везіння. В цілому. Ну що, будемо пробиватися крізь цих монстрів. Закликач ліски. Міфічно. Міфічно. Впливає якось, на яких хвилинах, секундах ми ловимо. Гадаю, зараз це не впливає, так як дуже малі показники в нього. Можна ловити. Він не буде перебивати.
ті, хто будуть перебивати, вони будуть знаходитися набагато попереду. На даному етапі нам дають цього обійти. Всі монстри будуть нас чекати в майбутньому. Просто так потягаю. Просто так потягаю ліцензії. Четвертий рівень міфічної. Так собі. На аватарку нам якусь там. Хочу подивитися одним оком, що тут у нас взагалі відбувається. Тут якесь завдання відкрилося. Не звернув увагу. Скоріше за все. А ні, повторюється. Гадав, в кожному отворі буде своя якась. А чому я не можу вийти? Чомусь не можу вийти. Десь там нагороди. Це нам так замудрили. Будемо ми плавати в тих отворах. Хто зна скільки. Колесо 125. Спробувати. Давайте спробуємо. Яка буде взагалі картина? Джекпот. Вудка. Перлини на даний момент були б кращою нагородою, ніж 4 зірки вудка. Але це також якось неймовірно. Джекпот. У мене цих джекпотів було всього декілька за весь час гри. Дуже швидко якось так. Дуже швидко. Яка там вудка? Рідкісна, епічна. Яку б ви обрали? У мене там деякі суперзаряди є на рідкісну, тому обрав рідкісну. Правильно, неправильно. А це що? Супер нагороди. Супер нагороди в самій кращій грі в світі. В дужках. Супер нагорода. Це вже без всяких умовностей. Жетони то супер нагорода. Монети. Ще раз жетони. Мене сьогодні гра якось в одному дуже сильно підкачала. Абсолютно майже в нуль. А в іншому таке відчуття,
виправляється. Таке відчуття. 4 зірки. Гадаю, також дуже хороша нагорода з такого пакета. І в той же час випадають нагороди ніякі. Так, добре, зроблю перерву.